Щоб зрозуміти, як використовувати дані для заходів, розглянемо приклад. Припустимо, ви керівник районного рівня. Із 12 медичних закладів у вашому районі, 3 медичні заклади мають низький показник охоплення третьою дозою пентавалентної вакцини. Показник охоплення третьою дозою пентавалентної вакцини кожного з них становить 70%. Ваша мета полягає в тому, щоб всі медичні заклади мали показник охоплення третьою дозою пентавалентної вакцини не менше 80%. Як ви досягатимете цієї мети? Щоб з'ясувати, як підвищити показники охоплення в цих медичних закладах, вам знадобляться дані, щоб зрозуміти, чому на даний час ці показники нижчі, ніж очікувалося. Ці дані розповідають цілу історію. Якщо ви спробуєте зрозуміти історію, про яку говорять вам ці дані, ви зможете знайти, як розв'язати проблему, впровадити ці рішення, контролювати, наскільки добре ви їх впроваджуєте, і покращити показники охоплення імунізацією. Перший крок – переглянути дані, надані медичними закладами в їхніх щомісячних звітах, і спробувати зрозуміти, що це означає. Ви можете переглянути дані за минулий місяць або дані за останні 12 місяців. Це ваш вибір. Наприклад, ще раз уявимо, що ви – керівник районного рівня. Ви переглядаєте звіти про імунізацію за останні 12 місяців, надані медичними закладами вашого району, щоб визначити заклади з найменшою результативністю. Це заклади з найбільшою кількістю неімунізованих дітей, показником охоплення третьою дозою пентавалентної вакцини менше 80%, або показником незавершених курсів вакцинації між першою і третьою дозами пентавалентної вакцини, що перевищує 10%. Ось що ви помітили щодо одного із низькорезультативних закладів. По-перше, цей заклад провів лише половину із запланованих виїзних сесій. Ви також помітили, що минулого місяця в закладі була нестача запасів пентавалентної вакцини протягом більш ніж 10 днів. Про що вам говорять ці елементи даних? Чи пов'язані вони один з одним? Можливо, але спочатку вам потрібно дізнатися більше. Спочатку ви обговорюєте проблему з працівниками медичного закладу під час наради з періодичного огляду. Ви також можете відвідати цей медичний заклад, щоб поспостерігати та краще зрозуміти глибшу причину проблеми. Медичні працівники відіграють дуже важливу роль у відстеженні даних щодня, щотижня і щомісяця. Це означає відстеження руху запасів вакцини, введення вакцин, температури в холодильниках, ремонту обладнання та кількості проведених стаціонарних і виїзних сесій. Після того, як ви уважно вивчите дані та проведете подальші дослідження, щоб знайти першопричини будь-яких виявлених проблем, менеджери і персонал медичного закладу можуть працювати разом, щоб знайти рішення і вжити заходів. Щойно ви впровадите рішення, продовжуйте контролювати дані. Чи домагаються прогресу найменш результативні медичні заклади? Чи є ще невирішені проблеми? Які інші рішення могли би покращити охоплення? Ось що означає використовувати дані для проведення заходів. Це постійна робота із вдосконалення вашої програми імунізації. Ви будете робити це кожен місяць при перегляді щомісячних звітів і на кожній нараді із періодичного огляду.